Знімаю маленький ролик. В будинку стоїть кам'яна піч. Повітря розведене по всьому будинку. Ось у нас стоїть турбінка. Ось у нас стоїть розподільчий короб. І по всьому будиночку пішло тепло. Значить, от наша кам'яна піч. Ось так вона виглядає. Облицьована. Плиточка положена вже після того, як поклеєні обої. Ось так виглядає під уголочок, як зроблено, щоб розуміти. Це Олівія Деко і повітря по всьому будинку. От там кухня, зал до великого вікна. Тут якась гардеробна кімната. Тут ми ось так зробили повітря. Підемо зараз на другий поверх ще. Там повітря зроблено в пол. Ось так воно виглядає. Це решіточка стоїть по ламінату. Ось так воно виглядає. Адаптер стоїть такий. Трошки там мусора, я бачу, хтось накришив. Адаптер ставиться гаєчка, шайбочка і потім встановлюється таким чином решетка. Ось. Там стоїть така решіточка і санузел тут збоку. Якось так. Заглушечки вирізані. Треба тільки вставити і все буде окей.